Ці навчання проводяться систематично. Їх призначення для того, щоб наші підрозділи та самі військовослужбовці постійно знали, як правильно діяти за тих чи інших загроз. Під кожне навчання створюється окрема обстановка, в ході якої військовослужбовці відпрацьовують питання на різних напрямках та різних об'єктах. Третій екіпаж з машини. Так, коза, група пішла. Тренування показало, що військовослужбовці здатні виконувати завдання та готові до тим терористичним загрозам, які можуть бути у майбутньому. Руки за спину! Так! Підривний кусколочний, заряд другий, по дві міни швидким. Залпом 333. Постріл! Граната! Граната! Небезпека є, тому що Республіка Білорусь є союзником Російської Федерації у агресії проти України. Тому ми оцінюємо весь спектр загроз і вживаємо заходи для того, щоб ці загрози не були виконані противником проти України.